OMTV.ua про головне. Есть очень опасный фактор для россиян сейчас. Они готовятся к полноценному вооруженному противостоянию. Знаю, это не фантастический сценарий. Вы о чем вообще рассуждаете? Это вполне себе реальный сценарий. Безусловно, время необходимо. Необходимо время для того, чтобы перестроить экономику. Этот процесс уже начался. Вы они... прям гнете свою линию. Да, за военные они будут готовиться. Мы здесь немножко говорим к тому, что вот это вот о том, что вот это неохота. Прозрение, да. Оно такое. Нет. Миролюбивого характера. Нет. А у вас получается прозрение исключительно воинственного такого характера, и все будут готовиться. Они готовятся. Ну, как бы это сложно не замечать. У них по планам увеличение производства военной продукции в разы. Немцы говорят о том, что они готовят призыв. Вы о чем вообще рассуждаете? Они готовятся к полноценному вооруженному противостоянию. С нами или между собой? Немцы, а тут можно перечислять, календарь загибать, потому что на 27-й год у нас назначен конфликт с Китаем. До этого... В смысле, да, у нас, у них назначен конфликт с Китаем. Ну, я напомню, да. Просто прогнозы, которые звучали. А вот, извините, я вас перебью, Ваня вчера где-то вычитал, что китайцы, кто-то там... Какой-то очень-очень большой премьер китайский. Не произнес важных слов, что они за мирное воссоединение с Тайванем. Да, не произнес, он это То есть китайцы из года в год говорят, что мы приверженцы мирного воссоединения, а тут он это не сказал. Может, и забыл. Там и вообще паника такая. Пришлось и все это заметили. Ну, то есть заметили, подготовка идет. Можно это рассматривать как то, что они пытаются нас запугать, демонстрируя свою решимость, но на самом деле они четко видят план, что им в течение ближайших 2-3 лет нужно перестроить экономику, и тут нужно подготовить людей и много чего еще успеть сделать. И тут на сцену снова выходят йеменские хуситы. Далее переходим к тому, войдут ли войска НАТО на Украину или нет. Это не фантастический сценарий, это вполне себе реальный сценарий. И те, кто планирует его, те, кто через Макрона вбрасывает это, зондирует нашу реакцию, они не отождествляют нахождение войск НАТО на территории Украины с Третьей мировой или ядерной войной. А и кто, тут мой... кто эти люди? Вот всегда вот... Кто эти не очень умные люди? Я считаю, люди, что это... Хотелось бы это все-таки узнать. Ну, смотрите, я-то верю в то, что, например, за тем же Байденом, за тем же Макроном, за той же Клинтон, есть люди, имен которых мы, возможно, не знаем, но определенно... Аббас, но это... Давайте так, хорошо. Если вам нужны конкретные имена, то, пожалуйста, это люди, которые сейчас управляют Соединенными Штатами Америки. Ну, давайте скажем Байден, хотя это, конечно, же смешно. Понимаете, те, кто этот план разрабатывают, не верят, что, введя войска НАТО на территорию Украины, они получат Третью мировую войну. Они в это не верят. Ну і не лише холодно і гаряче, потужно палає у Росії. В Єкатеринбурзі, це там на Уралі, загорілося одне із приміщень науково-виробничого об'єднання «Автоматика». Пожежа охопила понад 1000 квадратних метрів. Зазначу, що на заводі виробляють радіоелектронне обладнання та системи управління для техніки окупантів. Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність із українцями від першого дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які є і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. Разом діємо, разом ми Європа, така назва комунікаційної кампанії про підтримку ЄС, громадянського суспільства і медіа України. Така суть нашої співпраці, як це партнерство втілюється в життя у щоденній роботі у нашому наступному матеріалі. Машину почали розстрілювати, вони вийшли з машини і почали тікати, тому що постріли продовжувалися. Бачили, що це цивільні люди, жінка і молодий хлопець. І машина взірвалася, по лінії розірвало щелепу, моєму сину осколок попав в ногу. Це пані Тетяна. Її син намагався виїхати із Бучі, коли росіяни намагалися захопити Київщину. Владиславу тоді було лише 29. Від перших днів березня зв'язок із ним зник, тож мати почала власне розслідування. Я знайшла чоловіка, який мені повідомив, що машина була розстріляна 2 березня 22-го, а 3 березня вранці він вийшов господарювати біля будинку і почув, що хтось кличе на допомогу. Мій син лежав, стікаючи кров'ю, на мерзлій землі, цілу ніч виходить.
коли він повернувся з бинтами, мого сина вже не знайшов. Як тільки українські збройні сили звільнили Київську область, розпочалися ексгумації братських могил. Зокрема, у Бучі виявили більше тисячі тіл невинно вбитих. У нас були ексгумації, мого сина не було не серед живих, не серед мертвих. На цих ексгумаціях ми були. Потім знаходили поодинокі заховання по полям. Був один, два, шість чоловік ось закопаний. Ти весь час молишся, щоб серед них не було твого сина. Далі однієї з ночей пані Тетяні зателефонував звільнений військовополонений і розповів, що разом із її сином перебував в СІЗО у Курську. Згодом Владислав і сам написав мамі листа із російської в'язниці. Але окрім власних пошуків, пані Тетяна звернулася по допомогу і медійної ініціативи «За права людини». Саме організація МІПу мені надала дані, що коли у нас були ось на початку року великі обміни, 3 січня звільнився військовий, вони віднайшли його контакти, який сидів з моїм сином півроку в одній камері. Медійна ініціатива «За права людини» – це команда, яка ще від 2016 року розслідує порушення прав людини, фіксує воєнні злочини та допомагає рідним в адвокації. На початку ми хотіли, основний наш фокус був на журналістських розслідуваннях і висвітленні порушень прав людини у зв'язку з війною. Але з часом той масив інформації, яку ми володіли, наш особистий та якийсь соціальний капітал, який ми мали, призвів до того, що ми почали додавати і інші напрямки, ну, зокрема, документування воєнних злочинів, аналітику. Ми дуже багато уваги приділяємо адвокації, як на національному рівні. Какой логикой должна руководствоваться Россия, реагируя на факт уже в ближайшее время появления американских F-16, переданных с территории и из наличия ВВС ряда стран-членов НАТО в Европе, на Украину? Логика очень простая. Каждый переданный F-16 – одна уничтоженная украинская ТЭС, либо объект электрогенерации. 6 самолетов передают. Значит, в течение ближайших 4-5-7 дней 6 украинских объектов электрогенерации должны быть уничтожены. Сегодня Европейский Союз ввел в действие новые санкции в отношении целого ряда белорусских журналистов, общественных деятелей, которые попали под эти санкции. Мы видим тенденцию, коллективная ответственность граждан России и Беларуси. То есть меры ограничительные, провокационные, слежка, меры в отношении имущества, передвижений по территории будут ужесточаться вплоть до арестов, заключения с целью потом обвинять. Это все будет оправдано как вполне разумный шаг.